Вітаю, це підсумкова програма «7 днів». В студії працює Світлана Комлєва. Про головні події за тиждень дивіться у нашому випуску. Сезон субсидій на старті опалювального сезону. Досі без вбиралень, шкільні проблеми. Подорож до Західних Татр – грантовий проект. Також у випуску програми «7 днів» про відремонтовані дороги на Тячівщині, які інвестиції чекають в Закарпатті та як дітей знайомили з давніми ремеслами. У щорічному рейтингу конкурентноспроможності Всесвітнього економічного форуму Україна посіла 85-те місце із 141-го. Про це йдеться у доповіді Всесвітнього економічного форуму. Зазначається, що за рівнем державних інститутів Україна посідає 104-те місце, минулого року – 110. За інфраструктурою – на 57-му місці, як і минулого року. За рівнем впровадження технологій – ми на 78-му місці, торік було 77-ме. Водночас за макроекономічною стабільністю Україна посідає 133-те місце, було 131-ше. Рівень охорони здоров'я – 101-ше місце, було 94-те. Рівень освіти – 44-те місце, було 46-те. Ринок товарів – 57-ме місце, було 73-те. По ринку праці Україна посіла 59-те місце, було 66-те. Фінансовій системі – 136-те місце, було 117-те. Обсягом ринку – 47-ме місце. Динаміці бізнесу – 85-те місце, було 76-те. Здатності до інновацій – 60-те, було 58-ме. Лідером рейтингу 2019 року став Сінгапур. Друге місце посіли США, третє – Гонконг. У п'ятірку також увійшли Нідерланди та Швейцарія. Закарпаття – бізнес-центрі Європи. Інвестиційний форум під такою назвою організували в Ужгороді. На нього з'їхалися понад сотні представників дипломатичного корпусу іноземних держав, народні депутати, представники торгово-промислових палат, бізнесових кіл та керівники провідних підприємств краю. Успішні жінки-підприємці, науковці та представники громадськості. У рамках 6 панелей обговорювали питання стимулювання інвестиційної діяльності, оздоровлення економіки України, інвестиційні паспорти ОТГ та стратегії їх розвитку. Приділили увагу індустрії краси та здоров'я, кіновиробництву, екологічним проблемам. Про можливості для інвестування в економіку Закарпаття розкаже Ірина Ковальчук. Щорічний інвестиційний форум «Закарпаття. Бізнес в центрі Європи» – платформа для привабливання інвестицій в економіку краю та налагодження ділових контактів для всіх зацікавлених. Цьогорічний захід – масштабна подія для краю. Тут презентували понад 120 інвестиційних ідей та проєктів. Розвиток спортивно-туристичного комплексу, розвиток лижних трас, побудова об'єктів інфраструктури. І другий об'єкт, який ми представляємо, Кольчино, значить, ми пропонуємо побудувати великий розважальний палац, який, ну, в майбутньому, можливо, ще заскоро говорити, але буде задіяний для відкриття різноманітних спортивних міроприємств, а також може бути для і проведення концертних міроприємств, зустрічей, конференцій, тобто для такого широкого вжитку. Проблеми вже 20 років. На сьогоднішній день ми в пошуку інвесторів. Через, як і всі, тому що без коштів не буде нічого. Показати можливості Закарпаття в плані інвестицій. Презентую гірськолижні комплексне використання туристичних можливостей Карпат, саме Рахівського району. Інвестор прийде туди, де є зрозумілі правила інвестування, де є чіткий захист права власності для інвестора, і, звичайно, мусить бути якась інфраструктура. Якщо цієї інфраструктури, а ми говоримо про дороги, про воду, про водовідведення, про поводження із твердими побутовими відходами і так далі, і так далі, і так далі. Говорили і про проблеми залучення інвестицій та шляхи їх вирішення для Закарпаття. Інвестор прийде к нам тільки тоді, коли у нас буде два рази, три рази краще інвестиційна середа, як у них. Тому що у всьому другому ми страдаємо. У нас люди потоком відходять. Тобто сьогодні заробітна плата в нас в країні повинна бути така ж, або навіть вища, ніж на Западі, для того, щоб ми зберігали людей і поток людей не уїжджав за границю. А що це означає?
что бюджетная среда, вернее, что налоговая среда должна быть такой, когда инвестор здесь сможет платить зарплату выше, чем на Западе. Потрібно, чтобы у нас было законодавство стабильное, да, яке можно були гарантії, да, щоб ти приїхав і ти розумів, що сьогодні закон є, якщо хтось поміняється, то той закон далі почав працювати. Це, як ми говорили, зародження якогось зерна, його треба постійно ухажувати, поливати, і воно потім виросте, вдасть якусь позитив. Інвестиційний форум організовують Закарпатська обласна державна адміністрація та Закарпатська обласна рада вже п'ятий рік поспіль. Економіка, що зросте, закарпатський малий та середній бізнес, активна молодь, сприятлива законодавча база, ось передумови та стартова позиції, з якими сьогодні обласна влада готова зустріти кожного інвестора, який приходить в регіон. Ми сподіваємось на прийняття ефективних законів парламентом у частині вдосконалення діяльності індустріальних парків. Ми бачимо великий потенціал у машинобудуванні, в експорті якого Закарпаття займає лідируючі позиції, глибокі переробці легкі та харчові промисловості, альтернативної енергетиці. А також відчуваємо, як смарт-спеціалізація народжує нову для нас кіноіндустрію. Буде створений портал, який буде акумулювати всі інвестиційні проекти, всі інвестиційні привабливі можливості Закарпаття. Одночасно є і кольорові метали, але ми не хочемо їх розвивати. Де є поклади нафти, де є поклади газу, де є унікальна природа, де є унікальні поклади мінеральних вод, термальних вод, де унікальні ландшафти, де можна круглодобово займатися розвитком туризму як зеленого, так і медичного туризму. І, звичайно, розміщення на кордоні з чотирма європейськими країнами робить цей край унікальним. Мета цьогорічного форуму – показати актуальні інвестиційні пропозиції, наголосити, що на сьогоднішній день найзручніший час інвестувати в Закарпаття – це саме сьогодні. Ми будемо показувати інвестиційні кейси окремих успішних компаній, будемо показувати актуальні інвестиційні пропозиції і дискутувати на ті теми, які цікавлять сьогодні закарпатський бізнес. Якщо на минулорічному форумі обговорювали лише тему виноробства, то цього року у рамках заходу виділили 6 панелей. Зокрема, програма оздоровлення економіки України, передумови створення кластеру аудіовізуальних індустрій та кіновиробництва на Закарпатті, жіноче підприємництво, підтримка локальних виробників, інвестиції у екологію та інвестиційні паспорти ОТГ. На одній з панелей форуму обговорили інвестиційні паспорти ОТГ та стратегії їх розвитку. Зробити паспорти кожної громади, кожного, скажімо, рівня ОТГ, яке воно буде, яка є ресурсна база, скажімо. І від цього вже ми повинні пропонувати, скажімо, різного рівня економістам, які повинні розробити стратегічні плани розвитку, наприклад, тої чи іншої території. Тобто презентувати себе повинні оці ОТГ-60, що зараз задекларовані. І ми повинні з ними виходити у світ і пропонувати людям ділянка образно, там 6 гектарів під такі-то проекти. Там 50 соток там під такі проекти, мінеральні в нас такі є, ліси такі в нас є, переробка така може бути, глибока переробка така, сільське. Тобто у нас настільки рівномірне Закарпаття, що у нас будь-який інвестор може, кажуть, прийти залучитися. Ви бачите, на сьогоднішній день дуже багато Китай, повинна залучатися і держава, тобто повинні бути дешеві кредитні ресурси, якісь програми, гранти. Не оминули і екологічні проблеми Закарпаття, один із варіантів вирішення яких – залучення інвесторів. Ну, от почати з ріки, великі екологічні проекти, працювати по басейновій співпраці, тим більше, що Європа переносить центр ваги з Рейна на Дунай. А Тисянський басейн, як складова частина Дунайського басейну, він вимагає великої уваги. І угорські, румунські партнери почали займатися на великі кошти Європейського Союзу. Нам треба вирівнятися і забезпечити паритетність. Світ дуже загострив конкурентну боротьбу за інвестиції. І для нашого регіону зараз величезне питання – сформувати конкурентну спроможність, нашу конкурентну пропозицію для інвестора. Є вже і нові. Це смарт-спеціалізація регіону, пов'язана з природними бізнесами. Тут велику роль будуть відігравати малий і середній бізнес. Це продовження співпраці з транснаціональними корпораціями. І використання недооцінених природних ресурсів Карпат.
це надзвичайно болюча тема, але надзвичайно актуальна. Це вже зелена економіка. Для реалізації інвестиційних програм та проєктів необхідна підтримка органів місцевого самоврядування та владних структур, особливо найвищого рівня, які мають вплив на урядові рішення та законотворчий процес. У Закарпатті працюють інвестори із 45 країн світу. 10 із них дають більше 84% загального обсягу прямих іноземних інвестицій. Із країн Європейського Союзу вкладено 260 мільйонів доларів, 77% від загальної кількості інвестицій. Решта з інших країн світу. Участь у формі взяли представники країн-сусідок, які найбільше співпрацюють із Закарпаттям у напрямку реалізації спільних проєктів. Ви знайдете партнера стосовно розвитку комерційної діяльності між Закарпаттям і прикордонними областями Румунії. І на рівні консульства я готовий організовувати зустрічі, круглі столи, де будуть брати участь представники влади інвестиційного кола Румунії для того, щоб розвивати нові проекти, надавати нові пропозиції на благо наших країн. Як знаємо, Угорщина завжди була відкрита до співпраці з Україною і наразі також продовжує підтримувати євроінтеграційні прагнення України. Як тут було сказано, Закарпаття дійсно має фантастичні інвестиційні можливості та потенціал. Дійсно, для туризму тут є великі можливості, але основною передумовою розвитку туризму є розвиток інфраструктури, зокрема дорожньої, а також пунктів перетину кордону. І над цим питанням ми разом вже працюємо. Інвестиції у Закарпаття за останні два роки мають тенденцію до збільшення. Так, обсяг прямих іноземних інвестицій в область за період 1994-2018 років – понад 340 мільйонів доларів США. У краї функціонує 580 підприємств з іноземними інвестиціями. У 2018 році у закарпатську економіку вкладено 27 мільйонів доларів, що майже на 7,5 мільйонів більше, ніж у 2017-му. Подібні ж заходи сприяють залученню ще більше інвесторів. М-студія звертається до відповідних органів звернути увагу на ситуацію, що склалась із освоєнням коштів на вбиральні, забезпеченням харчування школярів та тим, що у школах району досі не провели доступ до інтернет-мережі. І, очевидно, це відбувається за мовчазної згоди виконувача обов'язки голови РДА Андрія Данканича. Чи буде реакція, розповімо у наступних випусках новин. До Верховної Ради подали законопроект щодо внесення змін про удосконалення пенсійного забезпечення. Запропонували подовжити до 1 січня 2022 року право дострокового виходу на пенсію 55 років жінкам, які мають не менше 30 років страхового стажу, та за умови звільнення з роботи. Для обчислення пенсії враховують заробітну плату, дохід за весь період страхового стажу, починаючи з 1.07.2000 року. Та враховують зарплату за будь-які 60 календарних місяців страхового стажу поспіль до 1 липня 2000 року, незалежно від перерв, за бажанням пенсіонера за певних умов. Документ пропонує подовжити строк подання цієї довідки до 1 січня 2022 року. Програма співпраці України з МВФ вже передбачала у 2011 році збільшення пенсійного віку для жінок до 60 років. Парламент також схвалював рішення щодо зниження пенсійного віку для жінок до 55 років у 2015 році, але тоді ветували цю законодавчу ініціативу через дефіцит бюджету Пенсійного фонду України. Нова адміністративна карта України складатиметься з регіонів, округів та ОТГ. Так, у партії «Слуга народу» планують, об'єднавши області в Україні, перетворити їх в регіони, а райони – в округи. Про це заступник голови фракції «Слуга народу» Олександр Корнієнко повідомив в інтерв'ю. Зміни готуються в рамках децентралізації. Базовою адміністративною одиницею країни стануть об'єднані громади. Округ складатиметься з 10-15 громад, його очолить префект. Регіони, які об'єднають кілька областей, також очолять голови, які призначатимуться обласними радами. Паралельно на рівні області також буде призначатися префект, який повинен координувати роботу центральних органів виконавчої влади на місцях і стежити за законністю рішень місцевого самоврядування. Ці зміни ми не можемо ухвалити раніше лютого, так до кінця листопада плануємо вийти на проект нового адміністративно-територіального устрою та почати обговорювати його з людьми, додав нардеп Олександр Корнієнко. Основною метою концепції нової української школи є створення закладу освіти, де дітям буде приємно навчатися. Але як можна говорити про комфорт, якщо в деяких школах України навіть немає найнеобхіднішого – унітазів? Де зараз мільйони, що були виділені на зведення внутрішніх вбиралень у школах Мукачівщини? Та чому до цього часу учні ходять у вигрібні ями, з'ясовували наші журналісти.
Зовнішні вбиральні у закладах освіти у 21 столітті – явище ганебне. Гідність дитини – таку програму було ухвалено урядом ще у лютому 2019 року, яка передбачала виділення понад 267 мільйонів гривень на зведення внутрішніх туалетів у школах України. 44 мільйони виділили на Закарпатську область, адже саме тут найбільше шкіл із туалетами на вулиці. І справді, статистика плачевна. Із 633 закладів середньої освіти краю у 171-му діти ходять у вигрібні ями. Це питання для нас дуже болюче. До нас навіть із телебачення вже два рази підходили, робили зйомку. Воно турбує і батьків, і вчителів, і дітей. Ну, це просто неможливо. 21 століття на дворі. Наші туалети знаходяться доволі далеко від школи. Діти маленькі. Та й для дорослих це незручно. Це неприйнятно. Учнів, які приходять до нас у перший клас, доки вони звикають, діти вже, знаєте, в садочку нормальні умови в них і вдома. Вони скаржаться, ну, питають, спілкуються з нами, яка картина. Ми їм пояснюємо, збираємо батьківські збори. Мукачівський район – один з лідерів краю за кількістю шкіл із зовнішніми вбиральнями. Ще 23 травня було проведено засідання Мукачівської районної ради, де затвердили виділення близько 13 мільйонів гривень на ремонт внутрішніх вбиралень 10 шкіл району. Це 10 навчальних закладів, в основному школа 1-3 ступенів. Це Знятцівська школа, Великі Лучки, Горонда, значить, і далі в нас йде Баркасово, Станово, Косино, Чинадієво, Форнош і Форнош, да, Обава, Обава-Косино. Відповідальність за освоєння державних коштів впала на органи місцевого самоврядування, але до сьогодні вони не освоєні. Чесно кажучи, на протязі тижня до 10 днів підписується рішення сесії районної ради і кошти вже попадають виконавцю. Виконавець, я ще раз хочу казати, управління освіти, молоді і спорту. Чому десь така ситуація? Ми вже пару разів піднімали питання і на сесії попередньої, яка в нас була у серпні місяці, і на наших зборах була колегія по підготовці освітніх закладів до нового навчального року. Там ставилося питання пояснити нам, чесно кажучи, уже і нам, як депутатам районної ради, які прийняли і виділили свої 1 200 000, ніхто не хоче. Шукають різні причини. І володіємо такою інформацією, що для облаштування внутрішніх вбиралень у нашій школі виділено орієнтовно 2 з невеличким хвостиком мільйони гривень. Складено план проведення реконструкції, і зараз ця документація знаходиться на експертизі. Ні, не зв'язувалися, але попередньо нас інформували, що не раніше листопада. Для Косівської загальноосвітньої школи 1 ступеня були виділені кошти для прибудови приміщення для облаштування внутрішніх вбиралень. Приїжджали виконавці, робили заміри, створювали креслення, на планшеті показували, як воно буде виглядати, і повідомили, що виготовляється кошторисна документація. Коли мав би розпочатися ремонт сам? Як будуть перераховані кошти. Ці кошти – це державні кошти. Це для того, щоб краще нашим діткам було. Якщо ми їх не використаємо буквально десь до грудня місяця, ну, говорять, що до кінця року, але це в грудні місяці вже починається новий бюджетний рік, там іде затвердження нових бюджетів, їх просто заберуть знову на Київ. А у Горондівській школі внутрішні вбиральні облаштували ще 4 роки тому. Проте користуватися ними учні не можуть до цього часу. За словами директорки, не вдається вирішити проблему водопостачання, хоча неодноразово зверталися до відділу управління освіти. У нас є встановлені вбиральні у основному корпусі великому. Це перший поверх для хлопчиків і на другому поверсі для дівчаток по 4 кабінки. Але ці вбиральні вже встановлені 4-й рік. Поки що ми не можемо ними користуватися, бо недостатнє водопостачання. Ну, ми зверталися, писали відношення і нам обіцяли, що буде капітальний ремонт води. Поки що чекаємо. Ми зверталися з цим питанням, але, чесно кажучи, я не маю інформації. А от у Знятівській ЗОШ роботи з облаштування внутрішніх вбиралень все ж розпочали. В нашій школі буквально з початком навчального року розпочалися будівництво внутрішніх вбиралень.
яке передбачено в рамках державної програми «Гідність дитини». На сьогоднішній час розроблено документацію, зведено перегородки, підведено комунікації. Заплановано до кінця поточного року завершити ці роботи. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Мукачівської РДА Кишеля Світлана, під керівництвом якої, власне, відбувається освоєння коштів, виділених на ремонт вбиралень, каже, що до роботи по питанню облаштування санвузлів у закладах освіти вона приступила лише з 15 липня. Коли були виділені кошти на внутрішні вбиральні, мене не допускали до роботи. Я була на лікарняному, це було квітень, потім травень, далі в червні місяці у мене було навчання. Не робилося, поки я не вийшла на роботу. Я не знаю, чому тут були і заступники. Ну, таке питання, у вас нема, маєш бути заступник. Є заступники, вони офіційно були зареєстровані наказом, розпорядженням. Чому не виконувалися до того часу роботи? Я вам не можу сказати. За інформацією з власних джерел, пані Світлана пробула майже 3 місяці на лікарняному і у відпустці за власний рахунок. Чиновниця нам відповіла і на питання, чому ж ремонтні роботи не розпочалися. Крім того, що не почалися роботи санвузла, їх неправильно було подано до бюджету. Їх неправильно було подано. Тобто, були замість капітального ремонту була реконструкція. Реконструкція – це є будівництво. І для того, щоб знову почати ці документи виготовляти, треба було рішення сесії чекати, щоб оці документи переробилися. Це не наша вина, тому що подавала не я документи, подавав Ярослав Іван Олександрович, Олександр Ярославович Богів. До слова, на начальницю вже неодноразово надходило чимало скарг і навіть звернення до місцевої прокуратури та поліції із проханням визнати її роботу незадовільною. Людина прийшла на державну роботу у радміністрацію, чи, ну, куди б не прийшла, прийшла працювати на державну роботу. Значить, людина приймає присягу. Вона обіцяє, що вона буде все виконувати, старатися робити все для того, щоб розвивалася той чи інший напрямок. Тобто, припустимо, у освіті. От відповідає за навчальний процес, за те, щоб 1 вересня діти прийшли у теплі, нормальні класи, освітлені, щоб було там і світло, і так далі, і тепло. А як бачимо, люди не просто не несуть, не хочуть відчувати відповідальність. До Мукачівської місцевої прокуратури надійшов депутатський запит Мукачівської районної ради про те, що керівник управління освіти, молоді та спорту вказаної райдержадміністрації неналежним чином виконує свої службові обов'язки. Мова йде про використання бюджетних коштів, власне про це йшлося в записі, про проведення конкурсу на заміщення керівних посад, здійснені поточних та капітальних ремонтів, які призводять до завдання істотної шкоди. А тим часом, поки, за словами представників навчальних закладів району, керівник освіти була то на навчанні, то на лікарняному, то у відпустці, так і залишаються невирішеними питання внутрішніх вбиралень та харчування школярів у школах Мукачівщини. Чому досі не прийняті міри і з боку керівництва РДА – невідомо. Варто додати, що якщо ремонт так і не розпочнеться, то невикористані бюджетні кошти повернуться до столиці. І навряд чи уряд повторно вже у 2020 році погодиться профінансувати ремонт санвузлів. Ну а так звана гідність дитини буде ще неодноразово принижена на вулиці у вигрібних ямах. І нам дуже неприємно, що дітки йдуть у таку вбиральню, потім після неї приходять все ж таки обкалюжені. М-студія звертається до відповідних органів звернути увагу на ситуацію, що склалась із освоєнням коштів на вбиральні, забезпеченням харчування школярів та тим, що у школах району досі не провели доступ до інтернет-мережі. І, очевидно, це відбувається за мовчазної згоди виконувача обов'язки голови РДА Андрія Данканича. Чи буде реакція, розповімо у наступних випусках новин. Загоряння чи підпал? В Ужгороді горів будинок кандидатки на посаду керівника пологового будинку. Пожежа сталася вночі, 8 жовтня, близько 23 години. На місце відразу було направлено слідчо-оперативну групу та бригаду пожежників. Спочатку спрацювала сигналізація. Я спустився подивитися, що сталося. Тут відбувся вибух на горищі, від якого дружина і донька підскочили з ліжок, вони вже відпочивали, і відповідно мене покликали, а я, знаходячись тут, після
підпалів автомобілів. Я вже маю завжди вогнегасник на підхваті. Підхватив вогнегасник, спробував загасити полум'я. Сам собі надавав допомогу з опіками, які другого-третього ступеню. З приводу, власне, причин займання, то зі слів пожежників іде мова саме про несправність димаря. Проте правоохоронці наразі проводять додатковий огляд, в ході якого буде встановлено, чи мав місце там людський фактор, чи ні. У випадку, якщо буде визначено, що там є підстави вважати, що це є злочином, тобто підпалом, тоді відомості будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Проте поки що про це не йдеться. Родина Панцьо переконана, що пожежа спланована акція. Варто додати, вже не перше. Дві їхні автівки підпалили у березні і квітні цього року. Нагадаємо, Вікторію Панцьо, яка виграла конкурс на посаду директора Ужгородсько-пологового будинку, досі не призначили. В Ужгородській міській раді мотивують недостатністю стажу роботи. Кілька акцій непокори колектив медзакладу вже влаштовував. Люди кажуть, у мера міста на цю посаду своя людина. Побачив, відповідно, розлиту якусь рідину на горищі, яка явно після вибуху досить серйозно палала, навію на думку, що це не просте співпадіння, а це є, враховуючи всі наші, скажімо, історії з березня місяця, з підпалами однієї машини, потім іншої машини, потім конкурс на посаду пологового, який незаконно відмінили, і сьогодні, відповідно, має відбутися суд, який однозначно влада міста не виграє. Це є помста за нашу нескорюваність. І родина Панцьо, і колектив пологового будинку діють і будуть надалі відстоювати свою позицію в правовому полі. Варто додати, за цим фактом відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 194 Кримінального кодексу України, тобто умисне пошкодження майна шляхом підпалу. Ця кваліфікація визначена у зв'язку з виникненням резонансу навколо події. Для встановлення остаточних причин пожежі призначать експертизи. Опалювальний сезон не за горами. З 16 жовтня по 15 квітня – період використання газу та інших видів палива чи електроенергії для обігріву житла. На цей час припадає отримання субсидій на комунальні послуги або пільг. Допомога від держави допомагає перезимувати соціально вразливим категоріям населення. Як іде процес оформлення субсидій та пільг у Закарпатті – дивіться у сюжеті. З 16 жовтня, згідно з чинним законодавством, стартує опалювальний сезон для будинків з індивідуальним опаленням, який триватиме до 15 квітня. Тому тим, хто потребує державної допомоги, аби оплатити комунальні послуги за цей період, саме час подбати про субсидію. Треба йти оформляти. Не знаю, як там буде. Получиться, ні? Я не підпадаю під субсидіантів. Фактично, ще з прошлого року то було оформлено. З грудня місяця, що оформлено. Вроді би оформлено. За літній період не знімає, не дають субсидії, тільки з осені, з опального сезону, наскільки я знаю. Батько – учасник ліквідації на Чорнобильській АЕС, користуємося такими пільгами. Є пільгова норма, на яку там і по газу, і по електриці, де використовується 50% від ціни. Медик, пенсіонер на селі, є пільга на дрова і 30 кВт цих електроенергії. Кожен місяць. 31 тисяча домогосподарств краю перебувало на обліку Департаменту соціального захисту Закарпатської ОДА у неопалювальний період, яким було призначено субсидію. Очікують на збільшення звернень громадян, які, як правило, активізуються на початку опалювального сезону. Механізм призначення субсидій суттєво не змінився. Якщо є у складі домогосподарства особа не працююча, працездатна і не стоїть на обліку в центрі зайнятості, то вона буде мати право на призначення субсидій, якщо сплатить єдиний соціальний внесок за будь-які 3 місяці першого-другого квартала. На даний час це 918 гривень. Заяву і декларацію треба подати тим домогосподарствам, яким була призначена субсидія за рішенням комісії. На орендоване житло внутрішньопереміщеним особам, а також людям, у яких відбулися зміни протягом першого і другого кварталів цього року. Іншим субсидія буде призначена автоматично. Це приблизно 27 тисяч одержувачів.
На яких умовах не призначається субсидія? Якщо домогосподарство має будинок понад 200 квадратних метрів, квартира, якщо житлова площа понад 120, якщо є купівля товару або послуги більше на одноразово більше 50 тисяч. Друге, добавили нам, що субсидія може бути припинена, якщо під час отримання субсидії у домогосподарства виникли борги і їхня сума становить 340 гривень. Варто нагадати, зміни цього року торкнулися виплати державної допомоги. З січня 2019 року перейшли на дві форми виплати житлових субсидій – грошову, готівкову та безготівкову. На грошову безготівкову будуть у нас претендувати ті домогосподарства, які звернулися вперше, ті домогосподарства, яких виникли борги, але вони, як кажуть, зможуть їх укласти договір з надавачем послуг. Буде в нас відповідний документ із за рішенням комісії, враховуючи конкретні обставини. У сім'ї буде їм призначено, але вони будуть обслуговувати, виплата їм буде здійснюватися безготівково. Безготівкова допомога переводиться у Ощадбанку, де відкриті рахунки одержувачів. І сам банк проводить розрахунки між надавачем послуг та отримувачем житлової субсидії. Готівкою допомогу отримуватимуть пенсіонери на свої рахунки в уповноважених банках. Наразі їх 38, в тому числі Ощадбанк або ж через Укрпошту. Тобто поштар принесе разом із пенсією. З 1 жовтня стартувала також і монетизація пільг на житлово-комунальні послуги. Безготівкова форма надання пільг – це буде, по прикладу, надання пільг на житлово-комунальні послуги, за прикладом надання субсидій через Ощадбанки. Тобто пільговику не потрібно звертатися нікуди, як вони отримували пільги, так і надалі будуть отримувати. Якщо пільговик бажає отримувати пільги готівкою, тоді йому необхідно до 15 жовтня звернутися із заявою до органів соціального захисту населення за місцем проживання реєстрації. У цій заяві необхідно вказати реквізити одного з 38 уповноважених банків, де відкритий рахунок пільговика або ж відділення Укрпошти. Варто додати, отримуючи пільги готівкою, обов'язково щомісяця сплачувати всі рахунки з врахуванням пільг. У Закарпатті майже 240 тисяч пільговиків, приблизно 63 тисячі з них користуються пільгами на житлово-комунальні послуги. Стало відомо, скільки заробили чиновники та службовці в Мукачеві у вересні. Так, згідно з інформацією Мукачівської міськради, минулого місяця на зарплатню для апарату виконкому, штатів ряду відділів і служб, секретаріату ради муніципальної інспекції, ЦНАПу, управління освіти, молоді та спорту та трудові угоди витратили 2 мільйони 262 тисячі 543 гривні 86 копійок. Найбільшу платню серед посадовців апарату виконкому у вересні нарахували першому заступнику мера Ростиславу Федіву – 33 тисячі 418 гривень. Другим за рівнем оплати праці став заммера Едуард Барчій – 30 тисяч 817 гривень. Замкнув трійку зарплатних лідерів секретар міської ради Іван Маняк – 28 тисяч 974 гривень. Фінансове управління виконавчого комітету Мукачівської міської ради минулого місяця обійшлося громаді міста 188 тисяч 114 гривень. Майже 700 тисяч гривень пішло на виплати лікарняних, матеріальних допомог та оздоровлення та відпускних. Тим часом у пересічних закарпатців зарплати залишаються більш ніж утричі меншими. Ви самі розумієте, що це зарплата, яка неадекватна на сьогоднішній день для чиновників, які практично не виготовлюють ніякі матеріальні блага, а служать на благо наших мешканців. Я чітко сказав, служать, але, на жаль, ті люди, які служать і ефективно працюють, зарплату мають не більше 15 тисяч. Заробітна плата вчителів, заробітна плата лікарів, які сьогодні практично працюють на благо наших мешканців, заробітна плата не перевищує 7 тисяч. Відтепер українці під час наймання на роботу не зобов'язані подавати роботодавцю свою трудову книжку. Український уряд 9 жовтня запускає в дію законопроект і акти, які скасують обов'язкову наявність трудових книжок. Про це повідомив міністр Кабінету міністрів України Дмитро Добілет. За його словами, інформація про трудовий стаж усіх громадян від 2000 року міститься в електронних реєстрах держави. А ті, хто мають стаж до 2000 року, зможуть самостійно або через роботодавця занести ці дані до реєстру.
Міністр зауважив, що нині така інформація вже використовується під час розрахунку пенсій чи інших соціальних виплат. Крім того, Дубілець зазначив, що електронний документ за інформацією про стаж роботи українці зможуть знайти і отримати в мережі. Для цього потрібно скористатися електронним і цифровим підписом. Саме такий документ, каже міністр, можуть вимагати роботодавці, щоб перевірити стаж своїх претендентів. Водночас роботодавці зможуть переконатися у тому, що поданий документ є справжнім за допомогою QR-коду, який буде автоматично накладатися на ці документи. Дорога, що викликала шквал обурень у туристів та була підставою страйкувань місцевих жителів, нарешті відремонтована. З чого ж починався ремонт автошляху Красне-Ущорна, хто фінансово підтримував будівництво дорожнього полотна та чи якісно виконана робота, дізнавалася Ярина Марків. Туристи обурювалися, жителі Тячівщини мітингували. Ділянка дороги, що сполучає село Красне та селище Ущорна, у вкрай катастрофічному стані. Деякі частини автошляху були взагалі непроїзними для легкових автомобілів, що спричиняло масу незручностей. Ну так, люди були перекрили дорогу, щоб виконувати дані роботи. Влада відгукнулася, зразу підрядна фірма знайшлася, яка взяла на себе зобов'язання виконати роботи. На даний момент дорожнє полотно вже повністю відновлене. Ремонт робили якісний. Проектом було передбачено 2 шари асфальту – 4 см нижній шар і 3 см верхній. І, відповідно, щебенева підготовка від 10 до 15 см. Той капітальний ремонт 10 років гарантовано, що ця дорога буде слугувати для людей, для туристів, для населення, що вона зроблена якісно. Щодо фінансової підтримки у відновленні автошляху, розповів нам селищний голова. Залишили народному депутату Василю Васильовичу Петьовці, де люди були, просили, щоб дані роботи були виконані. Варто додати, що на певний час ремонтні роботи були призупинені через проблеми із надходженням коштів із столиці. З проханням відновити фінансування місцева влада звернулася до народного депутата України Василя Петьовки. В результаті, коли було вичерпані на місцевому рівні всі можливості, то там селищна рада ухиляється депутати. Звернувся до народного депутата Василя Васильовича Петьовки, щоб все-таки в цьому році були виділені кошти і надійшли кошти від області по рівні державного фонду регіонального розвитку. Василя Васильовича Петьовка відгукнувся. Щодо ремонту доріг у самому селищі, то коштів поки що не вистачає, та і погода може підвести. Ну, я би планував, що в селищі ми тільки пів села ямочного ремонту проведено поточного. Ще би пів села треба зробити, зараз пишемо звернення, щоб якщо буде фінансування, чи з області, там, чи з району, ми б завершили ямочний ремонт селове. Але як погодні умови вже дозволять. Пані Василина, жителька Ущорної, впевнена, після ремонту доріг стрімко зросте туристична галузь в селищі. І красу Карпатського краю зможе побачити ще більше коло людей. У нас прекрасні гори, повітря, вода, і всі хочуть тут відпочивати, а одна була велика проблема – як доїхати. А тепер вже я думаю, що вони владнають за цей місяць. Залишились без сполучення. Рахівщина залишилась без потягу до Івано-Франківська. З 12 жовтня поточного року змінюється курсування низки поїздів на Прикарпатті. Як повідомили в Івано-Франківській залізниці, поїзд Івано-Франківськ-Рахів буде обмежений до станції Яремче. На ділянці Яремче-Рахів ходу не буде. Поїзд Рахів-Івано-Франківськ буде відмінений. Таке ж трапиться з потягами Коломия-Делятин, Делятин-Коломия, Івано-Франківськ-Яремче. Вказані зміни вносять з метою раціонального використання рухомого складу. Цікаві розваги, спортивні змагання, воркшоп, а ще екскурсія західними Татрами, Уральським замком та музеєм старовинного села. Майже сотня дітлахів з Польщі, Чехії, Словаччини та України відвідали словацьке містечко Зуберець. Така подорож стала можливою завдяки виграному європейському грантовому проєкту «Співробітництво Карканоше Татри Карпати» в рамках Вишеградського фонду. Участь у проєкті взяло і Тячівське село Угля. Тож, як провели час за кордоном закарпатські школярі і не тільки, дивіться у сюжеті. Перше знайомство школярів з Польщі, Чехії, Словаччини та України, які приїхали до словацького містечка Зуберець в рамках європейського проєкту, відбулось в місцевій школі. Це вже не перший наш досвід брати участь у подібних проектах. Цього разу ми раді вітати гостей в нашому регіоні. Приємно, що до нас завітали діти з Чехії, Польщі та України. Це дуже важливо, адже такі зустрічі стирають і мовні, і соціальні бар'єри. А ще діти отримують нових друзів. Привітали під час урочистої зустрічі наймолодшого партнера проекту з України. А до Угличі між нами і привітати нового партнера цього проекту, а то є область Углю з України.
Це для нас вперше, і нам дуже приємно зараз бути присутнім тут з нашими учителями, з нашими директорами, з нашими дітками. Це для нас, як я вже сказав, новинка, і дуже-дуже приємно, і всім дякую, всім особливо партнерам, які нас залучили до цього проєкту. Сьогодні тут зустрілись діти з 5 населених пунктів – Верхлабі та Студінець з Чехії, польського Ковері, українського села Угля та діти з Зуберець. Ми раді, що вони мають можливість поспілкуватись та розповісти один одному про свій край, свою культуру. І таку можливість ми маємо завдяки європейському проєкту, який ми реалізували в рамках Вишеградського фонду. До цього проєкту Закарпаття приєдналось вперше. Зокрема, участь у проєкті взяло Тячівське село Угля. Ідею започаткували місто Верхлабі. Це місто, яке знаходиться в Чеська Республіка, в національному парку Криконоші. Це вже фактично кінець Карпатського регіону. І у них виникла така ідея, щоб зорганізувати всіх максимально такі регіони, де проходять які проходять по Карпатам в різних країнах, об'єднати культуру різних країн. Це Чехія, Польща, Бещади, Словакія, Татри, Україна, Карпати. І представити культуру, загальну культуру, розібрати, презентувати от усього Карпатського хребта, який є фактично проходить через пів Європи. Наступний день розпочався зі спортивних заходів. Дівчата грали в баскетбол, а хлопці зустрілись на футбольному полі в товариських матчах. Також на дітей чекали творчі інтелектуальні завдання. Учні повинні були підготувати цікаву презентацію свого регіону. Було створено ідею описати тему, щоб кожна школа, кожен населений пункт, які будуть представлені у проєкті, представляли свій регіон з точки зору туристичного краєзнавства. Діти опрацювали матеріал по своєму краю, по плану, який було попередньо нами записаний, затверджений. Хоч виконати завдання дітям і допомагали їх вчителі, саму презентацію школярі проводили вже самостійно. Окрім розповіді про свій регіон, його природні пам'ятки та визначні місця, учні продемонстрували також культуру та традиції своїх предків. Через тебе з очі бита, я не сутнала сердита, через тебе з очі бита. На завершення заходу – обмін подарунками та дискотека. Ну, вже в наступні дні на дітей чекала не менш насичена програма. Поїздка в гори для школярів стала однією з найбільш емоційних подорожей. Вже з верхньої станції гірськолишного витягу відкривається неймовірна панорама. В цю пору тут нерідко можна побачити, як осінь зустрічається із зимою. Адже перший сніг на високогір'ї інколи випадає навіть вересні. Такі краєвиди, так класно, з однієї сторони тут зима, з іншої тут ще осінь, так просто красиво, шикарно. Такого я ще не бачила, це вперше. Рогачі – це рай для прихильників пішого туризму та велосипедистів, а ще лижників та сноубордистів. Тут прокладено багато туристичних маршрутів, а головне – тут всюди можна помилуватись унікальними краєвидами. Місце, де ми знаходимося, це територія Татранського національного парку, найстарішого парку Словаччини. Він був створений ще у 1949 році. Змоделювали рельєф, який ви бачите перед собою, льодовики мільйони років тому. Після того, як вони сходили, на окремих територіях залишились ізольовані місцини, де збереглась унікальна флора та фауна. Тут можна зустріти такі види тварин та рослин, які не живуть більше ніде в Європі. Найцінніший з них – сарна, символ Татр. Це унікальний вид, оскільки після льодовикового періоду тисячоліттями він розвивався абсолютно ізольовано. Унікальними видами рослин та тварин опікуються працівники Татранського національного парку. Вони розробляють туристичні маршрути. А от про безпеку туристів дбають гірські рятувальники. Їх задача – відшукати заблукалих мандрівників та надати допомогу тим, хто травмувався в горах. У нас працює 7 гірських рятувальників, але є ще 30 добровольців із місцевих сіл, які також можуть долучитись до роботи. При потребі ми викликаємо гелікоптер. За попередній сезон ми надали допомогу понад 150 туристам. Взимку найбільшу небезпеку становлять лавини, а влітку – блискавка. На оснащенні у рятувальників також 2 позашляховики, кілька скутерів та снігоходи, а ще спеціальні ноші. Для школярів провели майстер-клас, як ними користуватись. На службі у рятувальників є ще один помічник – чотирилапий. Він рятує людей, які потрапили під лавини. А це наш Ронні. Він може відчути запах людини за 200-300 метрів. Він наш великий помічник. У деяких випадках він дуже допомагає.
Також познайомили дітей з історією, культурою та традиціями регіону Орава. Відвідали діти Оравський град, один з найбільш відвідуваних замків Словаччини. З'явилася ця фортеця на місці старовинної дерев'яної споруди на важливому у той час торговельному шляху. Цей замок вперше згадується в документах від 1256 року. В давні часи багато завойовників хотіли стати володарями цієї могутньої фортеці. Їх приваблювала архітектура споруди, поєднання оборонних елементів з ренесансними будівлями. Ну, а завдяки цікавому розташуванню замок ще називали Орлиним гніздом. Над нами знаходяться мури, з яких на ворога виливали гарячу смолу або кидали каміння, щоб захистити замок від завойовників. А ось під цим містком знаходилась яма глибиною 5 метрів. Там внизу стояли різні гострі предмети, тож ворог, який пройшов першу лінію оборони, падав у цю яму, яку називали Вовчою. Замок складається з трьох рівнів. Найдавніший – третій, адже фортецю будували згори. З'єднані вони між собою вузькими сходинками. З кожного рівня відкривається чудова панорама на долину. Усюди затишні внутрішні дворики, але в палацах можна побачити старовинні меблі та різноманітні експозиції – археологічну, художню, природничу. А ще в замку створили особливий зал, присвячений фільмам, які знімали в його стінах, зокрема, про графа Дракулу. Якщо замок демонструє, як жили місцеві багато століть тому, то музей скансен старовинного села, що знаходиться в Зуберці, може повернути вже в не таке далеке минуле. Дорогою до нього зустрічає амфітеатр, побудований в формі колиби, якому вже майже 45 років. На цій сцені щороку у серпні ми проводимо фольклорний фестиваль. Сюди приїжджають фольклорні гурти не лише з інших регіонів Словаччини, а й з Польщі, Чехії, навіть Білорусі. А ще тут виступали гості з Лондона. За кількасот метрів від старовинного амфітеатру свої двері відчиняє село-музей під відкритим небом. Це наймолодше оравське село, але з найдавнішими будинками. Дерев'яні будиночки, яких тут понад півсотні, звозили сюди з усього регіону. І тут наново збирали. Є тут і унікальна старовинна церква, і давній млин. Всередині будинків збереглись меблі та предмети побуту. Ну а ремісників тут можна зустріти і зараз. Вони не просто покажуть, як працювали люди в давні часи, а й проведуть майстер-клас. Дізнатись тут можна не лише, як люди жили та працювали колись, а й як розважались та веселились, якими музичними інструментами користувались та які танці були колись популярні. Ми сподіваємось, діти побачили, якою є культура інших країн, хоч ми й знаходимось недалеко один від одного, наші традиції дещо відрізняються. Ми раді можливості обмінятися своїми культурними традиціями, розповісти про наші туристичні атракції та природні пам'ятки. Сподіваємось, діти отримали море задоволення та позитивних емоцій. Веселі розваги, подорожі, гра у боулінг та купання в басейні. Жодної миті діти не сумували. Мені сподобалася, звичайно, атмосфера. Це було дуже круто, тому що ми завели нових друзів, дуже багато, і з різних країн. Мені дуже сподобався також замок, тому що атмосфера середньовіччя, там музей був класний досить. Ми побачили, як жили давні королі, давні прислуги, і дуже класний вид замку. Ми весело провели з ними час, іменно як виражалася командна гра, як коли ми грали в це як боулінг. Там вони за нас вболівали, ми за них. Це було дуже красиво. Це просто неперевершення емоцій. Ну, а найнеприємніша мить поїздки – прощання з новими друзями. Від такої чотириденної подорожі учасники проекту отримали новий досвід. Та головне – яскраві емоції, які залишаться на все життя. В рамках проекту «Малі міста – великі враження» для дітей Ужгородщини провели майстер-класи з давніх ремесел, таких як гончарство, різьбярство та ковальство. Школярі мали змогу не просто поспостерігати за майстрами цих ремесел, а навіть самостійно спробувати щось створити. Проте, наскільки зараз популярні такі заняття та про перспективу розвитку цих ремесел на Закарпатті – дивіться далі. Сотня школярів з Ужгородського району нещодавно мали змогу познайомитися із давніми ремеслами. У селі Кам'яниця в рамках проєкту «Малі міста – великі враження» вони попрацювали із гончарами, ковалями та різьбярями. Даний проєкт відбувається за підтримки Міністерства культури України і реалізується у партнерстві Невицької, Кам'яницької сільських рад і нашого комунального підприємства Ужгородської районної ради. Сьогодні ми проводимо майстер-класи з ремісництва для діточок шкільного віку Ужгородського району. Пані Катерина навчала дітей мистецтву гончарства. Ми навчаємо діток працювати із глиною, відчувати глину. Можливо, це вдохновить їх далі займатися керамікою, виробляти свої вироби. Знаю, тут можна розслабитися мені. Так, ще й розслабитись можна. Після школи. Так, це і все. Я
зараз роблю вдома. Тут от двері. Ага, що в ньому вже є? Ну, сталося зробити стіну і кришу. Цікаво, що молодь навіть знає історію такого ремесла. Гончарством займалася трипільська культура. Вони робили собі доми з глини, печки, робили глечки з різних посуду. Майстри з гончарства переконані, що будь-яка творча справа виховує людину і навчає чомусь новому. По-перше, уважність до матеріалу, так зрізаємо з тобою. Можна другим зробити? Уважність до того, що це не тільки просто земля, і що, що і повагу до землі фактично, і повагу до матеріалу, до якихось звичайних речей, які ми просто не помічаємо. Тут звичайна річ може стати чимось цікавим, красивим. Більше познайомилися діти також із різбярством. Показую дітям, як робиться пазл. Зараз вони рисують букви, я їм буду вирізати, потім мальчики знайдемо, хто вміє вирізати, будуть пробувати вирізати. А я вам скажу, що дівчатки, по-моєму, будуть краще вирізати, ніж хлопчик. Він розповідав нам, що він лобзик, його коло 100 років, цьому лобзикові, і він в Польщі з ним працював, кіби на цей лобзик, та він би не вижив. На третій локації школярі мали змогу побувати у ролі ковалів. А послідовність яка? Ми готуємо перше, що по техніці безпеки, це рукавички, очки. Друга послідовність, вони пробують побити, бо по накованню, це вона тут, наша гладенька. А потім отак підходить такий от перший претендент і пробує щось, якби, я це називаю помучити желізо. Не мучить желізо, вони дивуються, що це дуже легко. Бо в нас у ковалі все дуже легко. А потім роблять собі маленькі такі на згадку трехлисника. Як в нас трехлисник на Закарпатті, це для щастя. Ну от і такий маленький процес. Я била молотком, а потім фігурку заставили, я так била і ось вийшла фігурка. Це дуже там красиві вироби виходять. Не знаю, не можна це передати, це так дуже, ну, дуже класно. Провівши такий цікавий та насичений день із різними майстрами, школярі вже навіть мають нові улюблені заняття. Гончарство. Ну, воно дуже легесеньке, робота ковальство. Ну, теж, ну, то мужська робота, і пиля, ну, там, де вироби, то теж мужська робота. Такі майстер-класи проводяться недаремно, адже скоро тут запрацює творча майстерня. Завдяки цьому проєкту ми маємо змогу придбати і гончарний круг, і всі прилади, які, щоб займатися ковальством, різьбярством, тому будемо мати матеріальну базу. Є фахівці, як ви бачите, які будемо залучати, поки що вони з міста Ужгорода, але будемо шукати і своїх місцевих мешканців. І хотіли би, щоб це була така постійно діюча майстерня. Дорослі переконані, що зовсім скоро дитячий інтерес до давніх ремесел вдасться відновити. Я бачу, що дітям це цікаво і треба пробувати, тому що, на жаль, наш вік характерний тим, що діти дуже багато сидять в комп'ютерах, планшетах, тому така жива робота руками, де вони розвивають свою сенсорику, розвивають уяву, знайомляться з традиціями минулих віків, тому буде для них цікаво. Це вся інформація, яку підготували наші журналісти. Дякую за увагу та за довіру. В студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе. Побачимось на цьому ж каналі.